Україна знаходилася на етапі, першому етапі, законодавчому етапі виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму. В той час я ще був головою Комітету з питань європейської інтеграції Верховної Ради, і ми пам'ятаємо, яким чином, як одна із умов завершення позитивного висновку щодо виконання, було затвердження такої стратегії. Отже, це, скоріше, було таке, що як вимога і як умова, яка була реалізована у вигляді указу відповідного президента на той час, і 8 квітня 2013 року така стратегія була затверджена. Вже 11 вересня 2013 року Кабінет міністрів затвердив план заходів щодо реалізації стратегії. І відповідно, як працює урядова машина або державна машина, потім це мало бути репліковано на рівні обласних, на обласному, регіональному і так далі рівні. Ну, очевидно, що я не буду, можливо, оригінальним, якщо б не та трагедія, яка відбулася в селі Лощинівка Одеської області, можливо, так особливо і не згадали, що є така стратегія і є такий план. Але з огляду на те, що було прикуто увагу до цього, то під час обговорення дискусії, яким в тому числі я брав участь як голова комітету, очевидно і природно виглядало, що крім того, щоб подивитися на конкретну ситуацію, як вона вирішується, треба було подивитися і на більш широкий контекст, системний контекст, як модно говорити. І очевидно, що незважаючи на достатньо декларативний, як на мою особисту думку, зміст стратегії, реалізацію якої ми будемо обговорювати, саме її затвердження стало фактом де юре і де факто визнання українською владою не тільки наявності проблемних питань, а й необхідності їх вирішення. Зараз вже 3 роки після того, як пройшло, після того, як було відповідно затверджено стратегію і план заходів. На думку українських міжнародних експертів, план заходів містить недоліки, безумовно, які потребують суттєвого доопрацювання. Коротко про основні недоліки. Я, як голова комітету, збирав цю інформацію, як чином вони формулюються. Перше. Недоліком є те, що на етапі ще розробки самого плану не було проведено відповідного дослідження щодо початкової ситуації, тобто ґрунтовно дослідження, не просто якихось періодичних, а ґрунтовно дослідження, як це має завжди бути, коли приймається такий документ, який має назву стратегія, потім план дій. Друге. Ми всі знаємо прекрасно, я просто констатую це як очевидний факт, що у нас відсутня реалістична офіційна статистика щодо ромів. Ми знаємо відомі цифри з перепису населення всеукраїнського 2001 року, ми знаємо оціночні рамки, які, зокрема, і використовуються Радою Європи від 120 тисяч до 400 тисяч. Але, очевидно, у нас немає таких реалістичної статистики, а отже, це не дає, в свою чергу, можливість належним чином визначити обсяг проблем і планувати такі дії. Третє, і також, на жаль, очевидно, що бюджетом України не передбачено фінансового забезпечення для виконання плану заходів. А фінансування на регіональному рівні покладається часто на місцеві бюджети, які часто дефіцитні. Четверте. Більшість положень плану заходів орієнтовані на такий процес заради процесу, ніж на конкретні результати, індикатори, які оцінили, наскільки успішно досягаються поставлені цілі. А отже, якщо немає індикаторів оцінки ефективності виконання програми, то дуже важко, майже неможливо, не майже, а неможливо, власне, говорити, чи є успішне виконання, чи ні. Наступний
недолік – це відсутністю представників державних органів влади, достатньої кількості інформації про соціокультурний уклад життя ромів. І через те, фактично, часто в своїх висловлюваннях, в своїх оцінках вони репродукують ці стереотипи, цю стигматизацію, цю мову, яка скоріше можна назвати мовою ворожнечої, закріплення стереотипів, ніж мову, яка сприяє толерантності і терпимості. Наступний недолік, я думаю, це може спростувати або підтвердити представники ромських неурядових організацій, що як розробка стратегії, так і затвердження плану проводилися без врахування рекомендацій ромських неурядових організацій. Ну, я просто ще раз перевірив, це відомо, але це для галочки робилося, так, якщо сказати. Я пам'ятаю, як наскільки тоді на останньому етапі це майже в останній момент було зроблено. Якщо ви звернете увагу, Вільнюський саміт – це листопад 13-го року, а речі, про які ми говоримо, це осінь також 13-го року, план дій. Переважна більшість регіональних планів заходів є копією плану заходів без врахування місцевої специфіки та проблем. Я перерахував очевидні деякі речі і недоліки цього плану заходів. І очевидно, що мета перша, яку ми плануємо досягти як комітет, не лише підтвердити те, що очевидне, і констатувати те, що є очевидне, а обмінятися пропозиціями щодо кроків, які мають бути зроблені, щоб скоригувати ці недоліки плану дій. Відповідно, будуть підготовлені рекомендації комітетські, проєкт яких розданий учасників, запропонований для розгляду. І, як завжди, я оголошую, що він буде доопрацьований відповідно до пропозицій, які ми почуємо сьогодні в виступах або в письмовому вигляді. Друге, і про що я вже говорив, це ми обговоримо питання загострення міжнаціональної ситуації на Одещині, що склалося після скоєного злочину. Ви знаєте, що було знайдено тіло дитини, дівчинки 2007 року з ознаками насильницької смерті. Були, відповідно, заворушення. Ми бачили, є різні оцінки того, як діяла поліція на ситуації, яка ступінь відповідальності тих, від кого це залежало, щоб втримати ситуацію в рамках закону і не дозволити перейти її те, що деякі називають погромом. Але очевидно, що конфлікт в Лощинівці – це не просто локальний інцидент, як іноді може це тлумачити, це ознака більш масштабної проблеми. Те, що виникло в Лощинівці, воно могло виникнути і в будь-якому іншому місці.